звонить заказчикам, все, приезжают, принимают работу. Вот так. Александр Анатольевич, Саня, сейчас будем грузить. Здрасте. Здрасте вам с Полтавы. Ванолаги. Здрасте. Здрасте. Кто вы такие? Рассказывайте. Я Саша. Саша? А ты кто? Маленький свиноводы. Саша, малі свиноводи. Кто там? Немає нікого більше в машині? Ні, ще жінка, ну. Не стісняється, так. Стісняється. Ось дивіться, друзі. Приїхала банда свиноводів. Як він наготовив собі прицеп, щоб не було побіга. Високі борта і зверху ще щось затягується, так? Так, зараз ще накриємо. Кто Боря? Боря, да, в нем есть невеста. Аська. Ну невеста десь спить у теньку, бо жарко, а він охраняє. Вона ж така дихає. Є же дома спить, да? Є, є. Здрасте. Здрасте. А багато там? Оце дві свиноматки. А так брав для себе 10, оце на обкормі були. А дві свиноматки навели, одна 4, одна 5. У мене первістки одна. Іскусственно покривали? Да. Ні, ну може другий її прибирати. Медсестра, вона в мене покриває. А це медсестра, друзі. Так, медсестра, вибирай. Так, зараз я тоді несу трати. Так, а що, яку, білу чи великанку? Білу, зараз, щоб на откорм. Ну, не є ніка, да? Така спокійна, як є. Ага. А ну, йди. Давайте, виходимо, хлопці, сюди. Слухай, відкривай. Ларіс, назад. Відкривай, відкривай. А не вивидиш. Ну. Уверенно. Тільки ж її дуже не кормить. Ну, 2,5, так? Півтора утром, півтора вечора. На 3, так? Да? На 3 сутки. І без маку, без мусора. Ячмені. Я все хочу заказати, а не знаю, який є.
мені спасує, що спомогу. Є? Можна? Да. Саша, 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 Павлі. Ну, Саша, не дивиться, як ти не дивиться. Все. Все. Спасибо. А ну, получилось? Ох, а, там пішов. Хорошо. Собаки осторожно. Саша! Ти ж... Спасибо лучшому блогеру з Харкова, Стасяну, за свиноматку. Раді знайомство. Да, будемо розмножати, будемо приїжджати ще до вас. Дуже хороші люди. Хлопцям дуже понравилося. Свині бомбезні. І ми дуже раді, що ви приїжджаєте, купляєте, і всі, не тільки вони, а всі, хто до нас приїжджає. Вони подумали, вирішили взяти кантора. Будуть займатися кантором. Так, все отак на ходу і все класно. Так, да, побалакали, кажуть, ні, тоді ми візьмемо кантора. І взяли кантора. Так, що то так. Ставте їм хвости вверх, все вверх, ну а їх будемо... Все, до свидання. До свидання. А куди ж ти закриваєш? Як треба, то потім набереш, кажеш, роби, я тобі... Пока! Да, бо тупор мені треба обов'язково. Все. Щасливий? Да, радий був знайомству. Виводить назад чи самі у нас поїхали? Ні, розберусь я. Ну що скажу, дай Бог, хай свинка буде хорошою свиноматкою, хорошо покривається і хорошо приводить поросят. Погнали далі. Всім здрасте, ми приїхали. Добрий день. Привіт, дорогой. Здравствуй, Віка. Здрасте. Як ви тут без нас скучали? Ну що, друзяки, ось і приїхали з Миколаївни. От Миколаївни, все, вже тут, в Новій Водолазі. Скільки днів пройшло? Зараз будемо вважати. Вони то приїхали ще вчора, ну поки ж туди-сюди, додому віддихнули, а це приїхало до мене розказувати і все будемо зараз розпрашувати. Приїхали хлопці до нас, зараз ми їх розпросимо по нашим роботам, які в них там на перспективу, які в них плани. І також позадаємо їм питання про Миколаївну, розкажуть вам. Тому що там Русик мені викидував ролик, там непонятно, ну, тобто він це не каже за ангар, за те, за все, було непонятно. А зараз він нам скаже, скільки отой сарай весь в комплексі робота матеріалу, і скільки ангар в комплексі робота матеріалу, і все. Це іменно та інформація, яка для вас нужна. Русик, скільки стоїть ангар з матеріалом і роботи в місті? Я бо можу там... сказати точно за роботу, а за матеріали приблизно сказати. За роботу, за ангар ми зробили разом з воротами. Ну все під ключ. Все під ключ, 220 тисяч. Це плита, стіна, обшивка, ну все-все. Криша, ворота, да, все. Да. Матеріали ну, приблизно плюс 300. Плюс 300-330 тисяч буде. 550. Так, да, загальна сума 550, це разом з матеріалами такий ангар, як у Стаса. 10 на 12. Угу. Сарай. Робота 340. Це разом з фасадом, з витяжками. Все під ключ. Все під ключ. Матеріали плюс 400. 740. 740. А, ми вважали раніше, що в районі мільйона, повніше, якщо по матеріалам. Це опять-таки приблизно. Не можу сказати, що точно десь дешевше, десь дорожче. То це... який матеріал куп? Так, бо багато ви справи. От ціна, чи потягнує, чи не потягнує. Оце така ціна. Наш вийшов тоді, в те время, як ми строїли оцей мій, ну він же маленький. У мене три
на 14, а то 5 на 20. Він як 20. 2,5 рази більше, ніж в тебе. По квадратурі 2,5 рази більше. От мої 10 вийшло тисяч доларів, а той так і вийшов. Все правильно. Навіть виходить, да. Той дешевше. На об'єми дешевше виходить. А, чим більше, тим дешевше. За скільки ви закінчили? Робочих днів? Робочих днів. От скільки ви робили, якщо не учитувати, що ви приїжджали сюди в відпуск, пліт не було, і ждали метал? Місяць і 2 дні. Місяць і 3 дні. Перепрошую, місяць і 3 дні. Три... Ну, да, где-то так. Да. Місяць і 3 дня сарай під ключ. І ангар під ключ заводить зерно. Пожалуйста. Це нереально, так? Нереально, чого нереально? Ми все показали на власному прикладі, що все реально. Треба, ну, лише треба працювати. Не так, що в обід поїхав, відпочивати туди-сюди. Пообідали, часик роботи, все. Це скільки ви виїжджали на роботу? От вставали утром? В 7 ранку ми вставали, ну, в 7 ранку. 8 ми вже почали працювати. Там кофе, туди-сюди, так. Да. 8 ми на об'єкті, кофе, чай, хто... І приступив, кожна своя обов'язання. Так, кожного дня з 12 по першу годину дня у нас обід, ага. Це режим. Коли є режим, є результат. Нема режиму, нема результату. Ну так, да, порядок є. Да. І скажіть, друзі, Рустам, помінявся чи ні? Мені таке, як він чорніший став, від роботи чи ні? Ні, не особо, не від роботи. Я там віддихав, чесно, не роботу. Ну ось, ви ж писали, вони уїдуть, до тебе не вернуться, не приїдуть. Скільки ми тільки... Та ні, як ми там можемо? Хто казав, що ми не приїдемо доробляти у Стаса, він помилявся. Тим людям я передаю привіт. Так, вони навіть трохи огорчилися, що я наняв Андрюху зробити цю кімнату. Вони кажуть, що ти нас не дождався. Я кажу, ну а ви б приїхали, кімната розваляна, її треба робити. А так все зроблено, займемося фасадом. Все правильно зробити, а так зараз чистота, порядок, де посидіть, кофе попити. Стас нас заспокоїв тим, що от матеріал вже на базі у нас. Тобто ми приїхали і ми розуміємо, що є вже з чим працювати. Правильно? Мерседес вони продали, купили Hyundai Tucson. Народний автомобіль. Так, ну і для роботи. Їх було... Рустам, його брат Замін і син Русик. З підсобників Денис і Андрій. Так. Два підсобника, три спеціаліста. Да, нам повезло на цей раз, чим Чернігів з робочими. Там місцеві теж. Ну і Денис хороший, да. І Андрюха. Що Денис, що Андрюха хороший, їм взагалі отлично. Колектив був сплочений. Да. Андрюхі лично передаємо привіт від нашої сім'ї. Обов'язково. Якщо опять обдумується, ми можемо його сюди, ми йому предложили з собою. Да. Да, все время да, работає. Ну, хороший хлопець. Він розумний, нормальний, красавчик. Вообще. З нами і шашлики їв, і баранину є, так що. Ми там поки працювали, двох баранів на шашлик пустили. Показуємо їм матеріал, що ми приготовили, поки їх не було. А це ж вони приїхали, все показуємо. Ну, дивіться. Ми купили поліестерола, п'ятерка. Ну, ви ж, вони то теж ролики дивляться, як і ви. Ну, треба ж так вживу показати. Оце він ось такий. Що по плитці, скажу, ми зі Стасом розмовляли по поводу плитки. З цією плиткою ми працювали вже, ну, Стас на відео казав. Із Мерефянської, де я брав. Є у нас об'єкти по водолазі, там вже 2 роки, 3 роки. І все добре, нічого там, соль нічого не роз'їдає, все ну, добре. Ну, а сама плитка рівна, хороша. Рівна, хороша. Ну, зі старим городом ніяких проблем не буде, да. Це точно. Кому треба плитка в Мереф, я ж кажу, що багато їх хвалять спеціалістів, отут, де я брав. Номер поставлю під відео. Давайте покажемо, яка вона кольору. Русик, Рустам, ось така. Супер. Тільки як її вложити, ви ж, я думаю, самі знаєте. Хаотично. Хаотично розкинемо, дуже красиво. А, як смотрится. Попало, так? Да? Не, обязательно как попало. Мы не, ну не так вот, всю наруб, ту лёжу. Нет, нет, нет. И цвета хаотичного разброску сделаем приблизительно на 2-3 квадратов. Ну вот единая тут помилка вот в цій раскладці, що оце маленький к маленькому не треба. Три штучки рядом не лежать. Якщо тут вот середній маленький, то ж треба самий великий. Всього потрошки, і цвета розподілити. Ось так. Вот так вот 2 подряд не надо ложить, допустим. Или 2 вот такие подряд длинные. А, и так же сказали, что я взял именно такую. Мы с Русиком перед тем, как они ехали до Тетяни Миколаевны, мы все обмозгували. Мы обдумали, який будет дизайн дома. Обдумали под цей дизайн, який они будут делать,
яку треба плітку, повниш? Ну, ми да, на цій і встановилися. Сіра, біла, чорна. Люди думають, що це так, типу, ти вирішив різко все зробити. Насправді це ну, не за один день прийнято рішення, да, ми правильно? Так, місяцями, наверное, да, думали. Ми та думали, скільки ескізів смотрели, присматривали. Якщо да, бути точним, то в прошлому году... Ми вже обсуждали. Да, вот Русик кидав ідеї, як краще зробити це ще в прошлому. Скільки видів фасадів. Да, скільки ми фасадів передивилися. І зараз ми друг другу скидаємо всякі там ролики, ділимося, а ось так, а ось так, а ось так. Совмісно рішається все. Да. Ну, выбор был неплохой сейчас. Вот сейчас, в данный момент, что фасад цвет, что плитка. В вот теории это... мы остановились на самом лучшем и да. покажем людям, как оно будет выглядеть. Ну, то есть мы не только умеем делать там черновые работы, таке, мы покажем людям, как еще мы работаем на отделочных работах. Ну да. Вот то так, друзья. Так что, вот приехали хлопцы, все. Сейчас вони отдохнуть, ну скільки, недільку, да, Рустам? Максимум, да, недільку хватить нам. І то не отдохнуть, а там по-домашньому там. Ну, да. Саду скосить там, виноград там поділити. І в них теж є старий, ну такий немаленький сарайчик, мабуть, як у мене під свиноматок, може трошки менше. Під реконструкцію. Вони хочуть його трошки переробити, теж там якусь свинку завести. Чисто да. для себе, щоб этот... Бо все тоді хотіли, да, і да. не вийшло у них, а це хочуть опять. Некогда було, а зараз вже, вроді, время да. появляється. Коротше, отак. Ну, а в мене теж ж приїде Руслан, то так буде, він там своїм буде займатися. А приїде брат Рустама і буде... Так, да, я за Мінчиком вместе вдвоєм встанемо потихонечку. Для нас це об'єм, як сімечки. Ми потихонечку, спокійненько і все зробимо. Я вже зараз із дядцями розбираємо все вокруг хати, деякі ото заборчики, навіси, все розбираємо, щоб ну, ми, коротше, весь дизайн передумали, будемо потихеньку його осуществляти. Так що це не так, що бухти-барахти, купив, ау! Це не все так, зарання так, спланіровано, все вищитано, де що. І Русик сам казав, бери плітку отут. А я взяв Марефіт ті, і, ну я вам скидував номера, кому там треба, оце я там і брав. Це ж опять по Русика наводки, і ще й підписчик наш там робив. Воно все співпало. Так. Співпало, так. Да. Так що то так. І там, я так розумію, в цьому відео буде відео наше, да? Правильно? І да, в кінці, зараз, в кінці цього ролика ви побачите, повністю, як вони зашивали сарай, укривали кришу, як зашивали стіни, ворота, як ров... ну все, там Руслан пробігся, вже по готовому участку все показав. І Миколаївний отзив. Так, да, от за це, може я там торопився трохи, не так зняв, знову перепрошую за качество. Я як-ніяк строїтель, ну будівельник, а не ну, трохи з камерою не плохо. Оператор. Не так. Тому перепрошую зарані, там може комусь не сподобалося. Нам там понравилось. Нам лично свой отзыв хочу сказать по поводу вот камеры. Да, бо Николай... Привет ей передавайте. Хочу, да, всем привет, привет передать. Николаевичу, Славику. Всем, всем привет. Я дуже задоволен работой, ну, своєю работой і людьми, які там нам сприяли тому, щоб ми там працювали. І як так, ну як сказати, щоб ми не відволікалися. Як вам Тетяна Миколаївна отак, ну, тож так приїхав, очень ответственный человек, очень ответственный человек. Ага. Ну, що тебе сказати, ні в чому не задержував вообще ні малейший гость, сразу чи що, или Николаевич. Все, що від неї залежало, вона, все вона делала. Робила так. Вот. І ми довольні. І те, що від неї залежало, ми теж робили. І рука в неї легка, і робота шла сама. Ну а жили, це ви де жили? Це вам Миколаївна? Один дом нам, просто один дом цілий час. Організували, організували дом. Да, да. Все. У них свій тут дом, доміна своя, дворяка свій, там теж жили вони, не кисло. Так, ми приїхали, Миколаївна нам чайник, каструля. Все-все-все. Простір, одяло, все нове, подушка, все, що хочеш, вот, ну все. Обезпечили, да. Лиш би ми доволі були, і все. Да, ми, а чого не працює? Ми приїхали, нас вже розхідні матеріали чекали, там відра, все. Тобто мені не довелося ну, їхати кудись з замовником, купляти. Там. Ми приїхали, все готово. Навіть карандаші, все куплено було, відри, запас строїтельний, мастерки, шпателя, все вже отак, от цілий сарай, гараж, все. Бери, ну, тільки роботи. Тетяна Миколаївна, дякую вам, що купила в нас свиней. Що дали хлопцям роботу, все вони зробили і вже опять тут. А бачите, пройшов маленький отрезок часу і вони опять тут.
Бажаємо вам тільки успіху, як то кажуть. Ну дай Бог, щоб в Олега вийшлося поголов'я завести, щоб откорм був серйозний, там свиноматки, ну своя лінія, свиноматка, порося, откорм, реалізація. Ну я з Миколаєм не балакав, в неї реалізацію вона зробить свою, буде хороша. Так як вона мені розказала, то непогано все там задумано. А Олег, ти ж теж батони не підкачуй, щоб в тебе все була свинина на виході колосальна. Да, сделает, Олег тоже. Ну да. Молодой, энергетичный, сделает. Ну да не, и покрыв свиней, и все, ну старается. Да, да, сразу я смотрю, он следит, он покрыл двоих, потом еще двоих. Да, он да. Поехал еще малых набрал. Нормально. Вот так. Так что, хлопцы, то такие дела, хлопцы та девчата. Друзі, всім доброго дня. Ми завершили весь етап стройки. Ангар готовий, сарай готовий. Останні 2,5 дня обшивали профнастилом. Більше ніж 500 квадратів вкрили. Ось такий все має вигляд. Дуже гарний вийшов ангарчик. Зараз зсередини покажу. Тут у нас висота 4,5 метри. Тут 5,5, це я нагадую. Ось така красота. Сарайчик. Все по стандарту.
шахти на бочку. Середини зараз покажу. Сьогодні загалом це ми приїхали місяць та 10 днів тому. Пройшло рівно місяць і 10 днів. Відпочивали десь неділю з цього часу. Я вважаю, що для місяця і 3 днів це дуже непоганий результат. Навіть ми дуже довольні, що все швидко вийшло зробити. Це навіть з тим, що ми деякі матеріали чекали. Якщо ви пам'ятаєте, ми і плити чекали на сарай, і профліс ми чекали пару днів зайвих. Ну, а що поробити? Таке буває. Давай, Дадзіня, погнали. Туга йдуть? Ветер дует. Вот такая красота. А, ветер. Ну що, воротами доволен, сварщик? Ти должен бути доволен від того, що я сделал. Я роботу приймаю. Ось давно. А ну, баб, подержи тут. Подержи, пожалуйста, па. Айфа, подержи, пожалуйста. А ну теперь закройте. Что, мы теперь дворник? Да давай, па. Не трудно. Люди, чтобы увидели, как ворота у нас функционируют. Правильно, неправильно, хорошо, нехорошо. Вот так вот, ребята. А где Олег? Звони Олегу. Сейчас будем звонить заказчикам, пускай приезжают, принимают работу. Мы своей работой проделаны довольны. Так, друзі, всіх вітаю. Ми закінчили. Замовниця приїхала приймати роботу. Ніколай, скажіть, як вам? Ви теж дуже багато зробили. Так. Да. Оса, і Ніколай. Так що хто надумає з підписників? Да, і за те, що не було. Стасове, хто надумає будуватися, будуйтеся. Хлопці адекватні, дуже навіть ціни нормальні. Так що просто рекомендую. Дякуємо. Дякую. І хлопцям дякуємо, і собі дякую. Всім спасибо. На цьому наша історія в Кам'янці закінчилась. Все, спасибо.